ти починай. Ну ти хоча б знаєш, який бік тобі? Я грибу. Я зламав 4-те тисячоліття до нашої ери. Готуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що Дають? Б'ють? Тікай. Завжди буде попит на українську мову. Скільки в тебе філолог там заробляє? Найкращий 45 тисяч. Розумієте, я так не хочу в гуртожиток. З 1984 року нічогісінько не змінилось. Тат, ну я все розумію. Тернопільський став, сабборди, качачки. Ну, але може не будемо гребти в універ? Ми не будемо, я будем. А зараз музиченьки запрошую до забави. Ну ти хоча б знаєш, який бік тобі? Я грибу. Поки мій тато гребе, ми з вами знаходимося у файному місті Тернопіль. І сьогодні ми відвідуємо Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. так саме ти. Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Ей, здійсни мрію. Так саме ти. Чому Тернопільський педагогічний? Тат, розкажеш? Звичайно, Лірусь. У 2022 році Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка посів 3-те місце в рейтингу педагогічних вишів України. Більше того, це один з найстаріших вищих навчальних закладів у західному регіоні України. За роки існування університет підготував понад 65 тисяч фахівців для середніх загальноосвітніх, професійно-технічних, вищих навчальних закладів. Йдемо дивитися, як же навчаються майбутні педагоги. Привіт, я Лера. Привіт, Соломія. Я Сашко. Соломія Бучинська, 3-й курс, навчається на історичному факультеті. З Тернополя. Мріє стати професіоналом у своїй сфері, поєднуючи творчість з наукою. Наскільки я розумію, це таке головне місце зустрічі студентів, так? Так, це головне місце, пам'ятник під Гнатюком. А це пам'ятник свині. Тут все збираються студенти, п'ють каву, їдять паніні, обговорюють різні питання і повертаються на пару. У нас всі 8 корпусів і гуртожитки знаходяться на території студмістечка. Тобто, починаючи від бібліотеки, закінчуючи саме спортмайданчиком. Тобто всі разом, Всі разом. в одній купі. В одній купі. Такий кампус виходить? Так. Це прикольно. Гоу на екскурсію? Наші студенти дуже креативні, дуже творчі. От приклад студентів факультету мистецтв. Переважно, коли є настрій, коли є погода, коли є бажання, коли просто українська творча душа цвітає і пахне. Чому би не заспівати пісню про Тернопіль, про Україну? Ні, я можу. Привіт, друзі! Старайся не трусити хлопів. Доби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Скажи мені, будь ласка, це точно не для нас перформанс? Вони місцю не знають, то треба їхати в Тернопіль. Ну, не реально співаєш? Чесно, тернопільське. Окей. Друзі, символічно ми біля історичного факультету, і це не просто так. Ми насправді вирішили сьогодні для себе і для вас розкрити істориків, тому що, по-перше, нарешті в Україні історія – це тренд. По-друге, ми зрозуміли, що кожен українець має знати свою історію, щоб нам не нав'язували якісь там російські наративи. Навіть я почав вчити історію зараз 40 років. Ну і по-третє, нам цікаво, ким же будуть історики, як вони можуть знайти себе потім на практиці. Ну і плюс бонусом для вас у нас є ще одна цікава спеціальність. Тому дивіться і не пропустіть. Соломія, те, що ти вчишся на історика, ми вже знаємо. Але чому саме історичний факультет і чому саме цей виш? Почну здалеку. Я
місцева. Тобто мені подобається саме наша Тернопільщина, і я знаю, що в нас саме є така хороша база проходження практики, є що досліджувати. І знаєте, це зараз дуже актуально. Актуальна професія, актуально знати історію. І вважаю, що це така наша суперсила. Ну, а щоб краще дізнатися про істориків, пропоную вам перейти до нашої конференційної аудиторії. Скучаю, обнімаю і на чашечку кофе запрошую. Ух ти, що Конференційна зала. Там всі історики сидять? Там реально люди. Там пари йде. Нам пощастило потрапити на першу, уявіть собі, першу вступну пару студентів-істориків. Ну і, звісно, тато вирішив сказати кілька слів. Але ви не хвилюйтесь, ми вирізали для вас найцікавіше. Дай я. О. Так, ну я так розумію, що у нас тут всі першачки, перший курс. Ви розумієте, що на вас дуже відповідальна місія. Саме на ваших плечах буде лежати відповідальність за те, щоб, зокрема, і мої діти, можливо, в майбутньому і ваші діти, знали правильну історію України. Дуже просив би, щоб ви трошки повідписувались від мене. А на TikTok Універчека просимо підписуватись. Стопай, скануй, кайфуй. Уже віршами говорю. Так, Соломія, розкажи, будь ласка, яка в тебе спеціальність і, власне, ким ти будеш потім працювати? Яка буде професія? Спеціальність історія середньої освіти, тобто я вчуся на вчительку історії. Особисто в мене є бажання на деокупованих територіях викладати історію або дітям, або дорослим, щоб ви всі знали саме нашу правильну історію, не викривлену саме російськими фашистами. До речі, Соломія підкинула реально дуже круту ідею. Тому ті, хто має диплом історика, підтримуйте цю ініціативу та будьте корисними для держави. Та, я теж лайкаю. І ще два слова про університет. Аудиторії на істфаці сучасні, нові, з ремонтом. Як ви бачите, інтерактивна дошка. Прям супер. Що, пішли далі? Наскільки я знаю зі свого досвіду, що у кожної спеціальності є свої якісь прикольні традиції. Чи є вони у вас? Звичайно, що вони в нас є. Ну, перше, це історики унікальні тим, що в нас посвята відбувається в замках. Тернопільщина взагалі славиться своїми замками. У вас, слава Богу, вони є. А які у вас особливості саме спеціальності? Може, у вас є якісь розкопки під час навчання? Звичайно, у нас є розкопки на першому курсі, але найцікавіша практика на другому курсі – це етнографічна. Сину, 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 ангел мій. Я буду не я вам скажу так, якщо ми з тобою не потрапимо на практику археологів. Так от, я є я, тому що ми на практичному занятті археологів. Логіка. Це Світлана. Світлана Цвит, 4-й курс, навчається на історії та археології. Приїхала зі Світязя, а це Волинська область. Мріє стати музеєзнавицею. Сьогодні Світлана нам допоможе відчути специфіку навчання на археолога і здійснить мрію Олександра. Дякую, дякую. Що будемо робити? І так, в нас сьогодні один з етапів реставрації кераміки, і нам треба її склеїти докупи. Це горщик, він знайдений в гробниці і датований 4-м тисячоліттям до нашої ери. Ого. Значить, ви його знайшли, викопали шматочками, і тепер наше завдання з нього зліпити цілий горщик, правильно? Так. Як це робити? У нас є клей, в нас є шматочки кераміки, і ми їх маємо склеїти. У нас є пазл. А ти була колись на справжніх розкопках? Якщо так, що ви там знайшли? Звичайно, були. Ми були в Бучачі на практиці, і ми знайшли сліди прибудови до парадних сходів, також люльки, кістки, але не людини, а тварин. Лєр, насправді ти неправильно робиш, тому що можна так тримати півдня. Не трогайте мене! Не трогайте мене! Не трогайте мене! Ми тебе взяли! Не трогайте мене! А краще і фаховіше буде поставити цю частинку в пісок. Прикольно, дивіться, раз поставили, це геніально. І не треба тримати в руках. Археологи, от чи є на вас взагалі попит як на професію? Зробимо так, щоб було більше. Твої наміри мені подобаються.
В мене щось не виходить. Так що, вибачайте, з наступного понеділка я почну нове життя. Олександре, не розчаровуйтесь, зараз ми перейдемо до фінального етапу і складемо весь цей глечик докупи. Зараз все буде. Вийде в нас глечик. Тільки трохи терпіння. Ще трошечки. Скоро. І майже глечик. Чого це майже? Я зламав 4-те тисячоліття до нашої ери. Ми дізналися, що студенти тут їдять в двох місцях. Ну, здебільшого. Там є 16-та школа, і там можна поїсти вдома, як у мами, або студентський кампус. Я особисто за школу, вдома, як у мами. Ні, ну я проти, тому що я 17 років їла вдома, як у мами. То давай краще у кампус. Я хочу бути як всі студенти. Давай на чоч. Ну давай. Всі, хто народилися 6 числа, 16 або 26, вам завтра найбільше пощастить на тесті з зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Йдемо в кампус. Кампус – це таке основне місце харчування в ТНПУ. І тут є смачні снеки, різні гарячі страви і, до речі, паніні. Тут в кампусі в перші місяці війни була розгорнута велика, потужна волонтерська кухня. І взагалі в університеті дуже гарний волонтерський рух. За це ми вам респектуємо. Їсти? Угу. Хоч колись ти будеш вище, ніж я. На сходинку ставив і ще й такий ха-ха-ха, Не високий. здавай всі секрети, давай. Тут є можливість взяти хот-дог швиденько, напевно, що багет, він же паніні. Сендвіч роли – це, напевно, що шаурма. Фрітюр, там картошечка фрі, нагетси, рибні палички. І є паста з куркою, овочами, кумпао. Курочка та арахісова паста – це, напевно, що смачно. А мені, будь ласка, паніні з курочкою моцареллою. Мені сендвіч рол з нагетсами і овочами. А який у вас найсмачніший хот-дог? Класичний. Я починаю з паніні. Це моє паніні. Чуєш, сонечко, давай миритися, ти моя квіточка, я без тебе не можу, чесно, сонце. Окей, я... Починай своє шоу-берне. Мені смачно. Давайте так, по-перше, тут багато студентів, це гарний знак. Значить, вони сюди ходять і їдять, правильно? Так. Що у вас number one таке тут? Що ви любите найбільше? Частинка Італії у серці Тернополя. Паніні. Перший шматочок мій. А це правда дуже смачний. Класний хот-дог. Ви недооцінюєте хот-доги. Взагалі висновок такий. Це фастфуд. Все ж таки. Так. Тут можна дуже швидко, досить таки смачно перекусити гарячим таким бутербродом. От, тому я розумію, чому студенти інколи бігають в 16-ту школу, тому що там реально можна з'їсти супчик, там, пюрешечку, з котлеткою і так далі. От, але тут ми бачили на перерві просто дуже багато студентів, які швидко за 15 хвилин поїли і зникли. Ну, а поки ми доїдаємо свої хот-доги і паніні, ви можете швиденько глянути, що саме думають студенти про свій університет. Угу. Їж. А зараз я передаю слово своїм дорогим колегам Саші та Олі. Шукаємо студентів, які розкажуть нам всю правду про університет. Плюс, що ми близько живемо. Нам 2 хвилинки перейти. 8 хвилин пари. Лучше б вже робили пізніше. Я більше не буду нічого робити. Мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити. Я вся мокра. Мені недобре. Добрі викладачі, розташування, університет, гуртожиток поруч. Ну, нормальний гуртожиток, прекрасні викладачі. Немає. Я як волейболіст в нашому університеті є дуже хороші тренера, включаючи і тренера збірної України. Єдиний мінус всіх університетів, мені здається, це те, що ми навчаємося дистанційно. Тому що всі хочуть навчатися очно, якщо чесно. З плюсів можу сказати те, що наші викладачі на одній хвилі зі студентами, і це дійсно вражає. На факультеті філології і журналістиків дуже мало хлопців. Їх потрібно більше. Поспілкувавшись зі студентами, можна зробити висновок. А. Тут багато фізруків. І всі вони люблять свій університет. Б. Фізруки. Переходьте на філологію. І В. Корупції тут точно немає. Нам вже філологи поклялися. І ми, хто ми такі, щоб їм не вірити? Зо мною базар не підходить. 250, значить 250.
Тому це був Бліц. Будемо далі їздити по універах і запитувати всю правду про вищу освіту в цих універах. Журналіст Анастасія Зубченко, оператор Антон Киричук. Ми в Тернопільському національному педагогічному університеті спеціально для «Універ Чек». Ми знаходимося в університетському спорткомплексі. Взагалі, я можу сказати, що в ТНПУ дуже класно все зі спортом. Тому що серед випускників є багато різноманітних чемпіонів. А серед викладачів є навіть тік-ток-зірки. Підемо знайомитися? Пішли? Олександр Хома навчається на 3-му курсі аспірантури. Родом із Тернополя. Працює асистентом кафедри фізичного виховання та реабілітації. Заступник декана факультету фізичного виховання ТНПУ з іміджевих процесів та роботи з молоддю. Мріє продовжувати викладати в університеті. Привіт, Саш. Привіт. Слухай, як так сталося, що викладач, фізрук і ще й тіктокер? Ну, як до цього можна було дійти? Найперше я розпочав якраз знімати відео в Тіктоці, коли розпочалася війна в Україні. Я бачив переляк в очах студентів, бачив, що вони не знають, що робити, як робити. Відповідно, хотілося їм в першу чергу підняти настрій, трішки їх заспокоїти. Ну, відповідно, це робити через різні такі, не дуже стандартні методи. Круто, за це окремий респект і прикольно, що у вас такий тісний зв'язок з студентами. А розкажіть, будь ласка, які у вас є секції вищі? Загалом в університеті є футбол, є волейбол, чоловічий, жіночий, бадмінтон, баскетбол, шахи і армспорт. Що ми будемо робити сьогодні по спорту? Напевно, спробуємо з тих видів, якими я займаюся. Все-таки я займаюся вже 10 років легкою атлетикою, ставимо стрибками в висоту. Ну і крім цього, аматорському рівні волейбол. Волейбол я вже проходив, а от стрибки в висоту – це круто. Лєр, ти стрибаєш? Уже? Я до цього зараз не готова. Ти вище за мене, я в тебе вірю. Я точно не стрибаю. Глянь на мене. А от ти якраз добре пострибаєш до мене. Ну я можу стрибнути, але це буде лише раз. Розумієш проблему? Окей. Давай, я вірю в тебе. Висота невисока, до грудей. Це тобі до грудей, мені до шиї. Може бути і по пояс. Тому складного немає нічого. Покажи, а я потім повторю. Давай. Давай. Головне не тріснути. Що, якщо ви вважаєте, що педан може, то ставте лайк. Якщо не може, то теж ставте лайк. Але я це зроблю. Хорошо, що я вон там это окно не розбила, ноги задерла. Ну, пап, давай будемо об'єктивні. Ти читериш. Ну, хіба що трошки. Ну, де найприкольніший освітній простір з розіграшами і не тільки? Педан Education. В інсту зайшов, нашу сторінку знайшов. Дивіться, як ми говорили, ось центральний корпус, а ось вже гуртожиток номер 2. Той самий гуртожиток, який і з фізурками, і з філологами. До речі, це наш гід Максим. Фізрук? Привіт, звісно. Рада вас бачити. Не зламай мені руку. Фізрук. Максим Лилик, 4-й курс, навчається за спеціальністю фізична реабілітація та спорт. Приїхав у Тернопіль з Золочева, Львівська область. Працює тренером з футболу і мріє стати футболістом. Доброго дня, привіт. Це що, портал? Доброго дня. Це наш холм. Це до нас приїхали гості. Можна їм показати наш гуртожиток? Дякую. Запрошую, проходьте, будь ласка. Це мій 4-й поверх. Твій? Так, ти мій. король 4-го Так, я від поверху. 4-й курс, тому 4-й поверх та мій. На поверсі одному живуть хлопці і дівчата? Звісно. Буває таке, що і в новому блоці. У нас блочна система. Тому буває і в новому поверсі. Тут живеш? Прошу, ось тут я живу. Це мої двері елітні. Ну. Прибирав? Я завжди прибираю. Тому Вриваємося. вриваємося Пішли сюди, за нами. вриваємося. Ой-о! О, Це мої хороми. вибач, що ми народились.
Не треба, все спокійно, тут живе фізрук. Фізрук, на жаль, живе не сам, живе з другом. На жаль, він зараз на сході воює. Тому його тут немає, я був би радий також побачити вас. Але так. Передавай вітання. Обов'язково передам. Чисто, правда? Так, дуже частенько, слухайте. З свого досвіду скажу, що деяких дівчат так чисто не буває. Ми дякуємо. Давай перевіримо ліжка, наскільки тут зручне. Прошу. О, твердий матрас. А чому то більше, а це менше? Тому що тут я собі поставив, 4-й курс, розумієте? Поставив свій класний матрас. Звісно, все як має бути. Ну слухайте, це про те, що можна від когось чекати, а можна все ж таки дійсно поставити нормальний матрас. Тут реально твердий, класний ортопедичний матрас. Не жаліюся. Молодець. Є місце для навчання? Так. Чи є у вас проблеми з поселенням, чи всім вистачає місця? Всі місця нам вистачає. У нас тут в містечку ЦНПУ знаходиться 5 гуртожитків. Ого. І в всіх гуртожитках майже забиті, але насправді місць ще є достатньо, щоб поселитися першому курсу. А що, скільки у вас коштує гуртожиток в місяць? 790 гривень зараз коштує. Виросли. Виросла, Ціни але підросли, так. Це нормально. Це мій гардероб невеликий. Ну як невеликий, це все моє. То вже все моє, все вже підписано. Можна в холодильник? Свята святих. Прошу. Яблучко. Це тому, що я приїхав тільки от з дому, так. І мама нагрузила, хоча 4-й курс вже не хочу брати. Але нагрузила цілий. Бери, поки мама Поки дає, ти дають. ж розумієш? Ну, да. Поки дають, треба брати. Б'ють? Тікай. Сушка. Так. А як вона працює? Ми собі вішаємо речі сюди, тому що в нас немає в гуртожитку такого, щоб там відведена кімната, щоб посушити собі речі. Тому, щоб не кидати їх кудись тут по шафах, ми просто беремо собі, придумали ось таке, вішаємо, і це класний вихід з ситуації. Прошу. Я? Дякую. Проходьте. Це наша кухня. Нічого собі, у вас тут чистенько, світленько. Так, дивимося собі. Підозрюю, що з тої дирки вилазять інколи таргани. Насправді ми їх тут з ними боремося, Ага. тому немає. А хто вас частіше готує? Це філологи чи фізруки? Насправді фізруки, буває таке, що щось можуть приготувати, а насправді їм завжди готують філологи. Ні, ну кайф. Недостатньо коштів для здійснення дзвінка. Швидко та без комісії поповнюйте рахунок картками Visa та Master. Так. Всі комфортки працюють? Все працює, все як має бути. А де стільці загубились? Де тут сидіти? На жаль, стільців у нас немає, у нас тут приготувати і в кімнату. В кімнату. Так. Ну правильно, їли б тут таргани були. Ну круто, пішли далі? Пішли. Туалет. До речі, теж чистий, все гаразд. Душової кабіни тут немає душу. Ні, тут немає, у нас на кожному поверсі, ходіть вас проведу і покажу вам. Це суто чоловічий душ чи на поверх? Це йде у нас на поверх. На кожному поверсі у нас є ось такий душ. Нормально. 2 душові кабінки. Скільки людей на поверсі? Ну, приблизно чоловік, думаю, 15. Ніхто не робив спеціально під нас ремонт, як то бувало. Ну, реально нормально. І гаряча вода буває як часто? Гаряча вода буває в будні дні, вона з 5 години по 11. Кожен день? Так, кожного дня. По вихідних цілий день. Так можна жити. Пропоную глянути, як живуть саме дівчата, філологи. Ходімо. Моє ліжко тут. Ага. Це моє робоче місце. Прикольно. Вчуся, працюю тут з планшетом. Ну я бачу, вам дозволяють вішати на стіни малюнки, тому що в мене, наприклад, не можна. Ну, нас дозволяють і таке, як гірлянду нам дозволяють. Теж. Свідки естетичний, особистий куточок. Прикольно. Ти сказала, працюєш. А ким ти працюєш? На даний момент я працюю приватним репетитором Мгм. онлайн або офлайн для діток дошкільної освіти і англійської мови тільки до 10 років. Прикольно. І скільки в тебе таких репетиторств на тиждень? На тиждень може бути до 15 до 20 в Ого. день 7. Так, після пари, Ого. частина онлайн, частина офлайн по місту. А в гуртожитку комфортно працювати? Комфортно за однієї умови, якщо не працювати ввечері. А чому? Ну, це ж гуртожиток, Шумно. багато першокурсників, всі вирвалися з дому, бажають якось такого дорослого. так, я розумію. життя. Коли ти вже 3-й курс бажаєш спокою і працювати, то хтось бажає дорослого життя і двіжувати. Круто. Дякую. У вас дуже прикольна світла кімната. Вона прям Дівчача, дівчача, та така затишна, особливо після хлопців. Так що лайк. Дякую за екскурсію. Так, дякую.
Сьогодні в нашій рубриці «Професія чек» ми розберемося, як і де можуть працювати філологи. Ну, по-перше, вчителювання. Ви можете працювати в державній чи приватній школі або викладати в вишах чи коледжах. По-друге, репетиторство. Зараз найпопулярніший вид заробітку серед студентів, особливо педагогічного. Нині є попит на українську мову та літературу, плюс іноземні мови. По-третє, перекладачі. Це більше стосується іноземних мов. Ви знаєте, що Україна зараз все більше і більше співпрацює з іноземними компаніями та брендами, тому попит на перекладачів є завжди. Редактори, СММники, копірайтери, журналісти, тобто всі ті, хто працює з текстами. А філологи вміють писати і знають, як це робити грамотно. Ну і наш бонус на сьогодні. Зараз ми вам покажемо, як можна популяризувати свої знання з української мови і це монетизувати. Наш гість – найпопулярніший україномовний тікток-блогер Андрій Шимановський. Андрій Шимановський – блогер, тіктокер. Займається популяризацією української мови через тікток та інстаграм. Хотів спитатися, які можеш дати поради філологам щодо того монетизувати свої знання ось ці? Якщо ти зацікавиш, ти завжди зможеш це монетизувати. Тобто завжди буде попит на українську мову, бо люди будуть говорити, скільки будуть існувати. Ось, і тому, відповідно, всі будуть мати потребу вивчати її. Але якщо це ще й робити в соцмережах, якось додати креативу до ніби такої буденної справи і дуже звичного предмету, як українська мова, це може замайоріти іншими зовсім барвами і блищати, і доходити до людей. Замайоріти іншими зовсім барвами. Браво. Трошки повипентрювався. Ти собі можеш це дозволити. У вас є сок? Не сок, а сік. Ну то дайте сіку. Не сіку, а соку. А, я так розумію, у вас тут фіг нап'єшся. Хочеться дати поради студентам, які випустилися з філологічного факультету. Так. І підказати їм, де можна справді ще заробляти. Ну, наскільки я розумію, ти на тіктоці все-таки заробляєш. Так. Яким чином? Продаю рекламні інтеграції для великих брендів. Що означає фразеологізм «демакар те ляпасе»? Наприклад, дуже далеко чи дуже близько? Демакар те ляпасе. Дуже далеко. Молодець, брещайся. До речі, а ви знали, що це ціна тижня у сільпо? Мінус 14%. Покваптеся. О, є, реклама. Так. Звичайний, наприклад, філолог може розкрутити, як ти, свій тікток? Я переконаний, що може. Якщо вистачить креативу елементарного і сміливості. От якщо подолати ці затиски, якщо трошечки розкачати свій креатив, то я думаю, що це більш ніж можливо. Скільки можна заробляти на тіктоці? Ну там до війни, я не знаю, просто зараз може змінилася ситуація. Ну, змінилося так трошки. Ну, десь 100 тисяч гривень в місяць можна заробляти. Це причому це як просто там 4 реклами зробив, та й все. І ти робиш соціально корисний контент, так. Ще й заробляєш. Ну, робота мрій. Ну так. Але на це треба багато енергії, і це насправді виснажує не менше, ніж будь-яка інша робота. Тобто це дуже. Мені, наприклад, це виснажлива робота. А які ще є способи заробляти філологам? Отже, крім Тіктоку, я, наприклад, заробляю через продаж навчального курсу. Ось, ну, під час війни я не заробляю ним, я під час війни збираю гроші на ЗСУ. Ось, але до війни я на ньому заробляв. Знаєш, що це? Знаєш, що це? Думаєш, ковер? Ні, це килим. Килим? Да, килим. От, а це що? Це вид, думаєш? Ні, це краєвид. Краєвид. А знаєш, що це? Знаєш, що це? Що це? Стіна. Да, я це і без тебе знав, то що я умний. Розумний? А оце краєвид, а це килим. Просто зібрав, скажімо, всі знання, якими я володію, там різні вправи, які мені допомогли свого часу оволодіти українською, почистити мову від суржику. Також запросив різних філологів дипломованих, тому що я не маю диплому філолога, і, власне, тому вони в мене там викладають українську мову, а я навчаю говорити людей. І ось у мене такий курс, на якому вже взяло участь там понад 12 тисяч людей за 1,5 роки. Скільки в тебе філолог там заробляє? Найкращий 45 тисяч на місяць. Це, але він має часткову зайнятість. Тобто це просто в нього є консультації. Він консультує людей індивідуально. Андрію, на твою думку, в майбутньому, найближчому, чи буде попит на філологів? Я вважаю, що попит на філологів, особливо української мови, ще найближчі десятиліття однозначно буде, і мені здається, що буде навіть високий. Ось, тому що
навіть серед людей, які зараз спілкуються українською, дуже багато тих, хто її запам'ятав не зовсім правильно. І перевчитися дуже важко. І ось цей процес може займати роки. Ось крім того, що ще теж лишилися люди, які досі спілкуються російською, і теж вони хочуть, власне, і дітям своїм переказати українську, але для того потрібно її вивчити. Мені здається, що ще буде дуже великий попит на знавців української мови. Круто, дякую. Насправді ти класний приклад для нашої аудиторії. Молодий, вже успішний, ще перспективний. Створюєш не тільки контент, на якому заробляєш, а ще й соціально корисний для України контент. Ну, прям це супер кейс. Дякую. Ви теж нічого. Дякую тобі, друже. Лєрчик, я тобі потоптався? Так. А, потоптався неправильно, а як? Ні, ну чому? Топтати можна топтати. Фух. Я, знаєш, з тобою яка проблема? Я з тобою говориш і думаєш, так, де я зараз зроблю помилку? І чи ти будеш мене виправляти? Та я не буду. Якщо не попросите, то не буду. Це театральний майдан, серце Тернополя. На нашому тлі знаходиться Тернопільський драматичний театр, який був заснований 1930 року. Але, на жаль, в 44-му його повністю знищили і лише в 57-му відбудували. Саме тут розпочинав свої перші кроки легендарний український актор та режисер Лесь Курбас. До речі, це найтуристичніше місце Тернополя, Але ми знайшли місцеві приколи. які вам зараз і покажемо. Поруч з театром є великі гранітні кулі. І місцеві студенти кажуть, що якщо її потерти, то ти потім гарно складеш сесію. Ну що, спробуємо, бо я хочу її добре скласти, а як ні, то перевіримо, наскільки це працює. Have a holly jolly Christmas. XOXO, Gossip Girl. Наче котика собі завела, сижу собі, глажу. Цей пам'ятник називається «Випадкова зустріч». Не думайте, що тут жіночка сидить, сама з собою говорить. Насправді, тут було дві жіночки, але одного ранку, у 2003 році, її вкрали. Злодіїв не знайшли, власне, як і саму жіночку. Місцеві називають цю скульптуру психолог, тому що ти можеш прийти до неї, вилити всю душу, розповісти свої секрети, і, звісно, вона нікому нічого не розповість. Розумієте, я так не хочу в гуртожиток. Я так не хочу додому. Так не хочу прибирати. Так не хочу цих тарганів травити. Знаєте, от хотілося б в студентство. От жити в гуртожитку. Це ходити на пари собі. І тусівки ці ввечері, я спати хочу, на пари не хочу ходити. З сусідами жити, тусівки оці до ранку. Я вже втомилась, додому хочу. Що ви мені порадите, а? Ідіть вчіться. Це вулиця Валова. І вона одна з найкрасивіших та найстаріших пішохідних вулиць в центрі Тернополя. Взагалі, мені дуже подобається центр Тернополя, і я вважаю, що Тернопіль недооцінений з туристичної точки зору. Дивіться, тут чітко окреслений, історичний, охайний пішохідний центр, яким можна гуляти. Тут і кафешки, і магазинчики, і одразу озеро. То гуляй, не перегуляй. Я би радив всім приїхати на уікенд до Тернополя і просто насолодитися цим красивим містом. А студентам тут взагалі дуже комфортно жити. А ще тут є місце, де можна загадати свої найпотаємніші бажання. Це стіна бажань на Валовій, і тут можна написати будь-яке своє бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ми теж напишемо. Давай, одне слово з тебе, одне з мене. Що це за кружечок? Це хмарка, хмаринка. До речі, якщо ви писали тут своє бажання, то напишіть в коментарях, чи воно здійснилося. Взагалі в Тернополі дуже розвинута гастрокультура. Тут безліч кафешок чи ресторанчиків на будь-який колір і смак. Але ми показуємо ті, які подобаються місцевим і доступні студентам. Так, це взагалі дуже культове місце, стара піцерія. І, чесно кажучи, це перший заклад у місті, де почали виготовляти піцу. З 1984 року нічогісінько не змінилося. До речі, хто старший, я чи ця піцерія? Ти. На скільки років? 3. Я 1982. На 2. Ну майже вгадала. Оце донька. Пішли. Давайте нам 2 піци. Так. Тут
І сік у вас, кажуть, томатний є під нею. Піца 27 гривень, сік 15. Комплект скільки виходить? Математик мій? Знаєш що? Як домашня піца від мами. Не знаю, мені мама піцу не готує. Це твоя мама не готує. А моя мама готувала. Мені зараз дуже смачно. Мені теж. А що випити? Отако. Що має бути, знаєш, томатний сік з сіллю. Сіль не просто так стоїть. Божественно. Ага. Смаколик. Я уявляла замок так, так, отак і так, але ніяк отак. Власне, це Тернопільський замок, збудований в 16 столітті. Він був дійсно красивим, історичним, архітектурним, але в 20 столітті його зруйнувала Червона армія. Як бачите, нічого не змінюється в історії, на жаль. Ну і тоді вже відбудували ось це. Я чула, що у Тернополі найдешевше таксі в Україні. Таксі 1562 – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії. Тому що Тернопіль ще й дуже компактний, тобто невеликі відстані. Але ми з тобою в тренді. Та-дам! Самокати. Електросамокат. Угу. Може, ти забув, але в Дніпрі в тебе не склалося з самокатами. Я вам скажу, що по брусчатці приємного взагалі мало. Все, що було в Дніпрі, залишається в Дніпрі. Я готовий дати самокатам другий шанс. Ну, або вони тобі. Тернопіль – одне з найцікавіших міст заходу України. Знаходячись у самісінькому його центрі, файне місто вібрало неповторний колорит Галичини з її впізнаваною австрійською архітектурою. Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Казка, в якій ми живем. Так співають у відомій, можливо, тільки тернополянам, пісні. Але відкидаючи жарти, місто дійсно казкове. Спокій вулиць та затишок кав'ярень, привітні та усміхнені люди, галицькі крилаті вислови. От скажіть, ви хоч раз в житті чули фразу «Мати Василева»? Тут можна вивчити унікальні локальні перли від корінних галичан. Тернопільський став, набережна, Валова, театральна площа та купа атмосферних куточків навколо. Це Тернопіль. Все, що на душі, адже мріяти не шкідливо. Не шкідливо. Мріяти так важливо. Так важливо. Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші. Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Все в житті можливо. Нехай відбувається диво, давай. Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Все в житті можливо. Як завжди, швидко, лаконічно та якісно робимо висновки по Тернопільському національному педагогічному університету. Перше – це територія. І вона дуже компактна, все поруч, реально. Їдальня, гуртожиток, корпус – все на одній території. Навчання. Здебільшого ми були на історичному факультеті, де побачили чисті, сучасні аудиторії з інтерактивними дошками. Ну, взагалі там зроблений ремонт. А щодо викладачів, то ми побачили небайдужих викладачів. А якщо згадати нашого фізрука-тіктокера, він же замдекана, то він взагалі на одному вайбі зі студентами. Супер прогресивний. Гуртожиток. Нам сказали, що ми були ще доволі такому старому гуртожитку і є краще, але навіть цей був гарний. Тобто якихось прям претензій у нас немає. Чистенько, охайно, вікна є нові, так що навіть тарганів не було. Ком'юніті. Ну, враховуючи те, що університет невеликий, студентів не так багато, таке враження, що вони всі знайомі. Вони постійно разом тусуються, таке класне, не знаю, університетське сімейне життя. Коротко про місто. Тернопіль дуже компактний, і тому багато часу на дорогу витрачати ти просто не будеш. Тернопіль відносно недорогий. Якщо говорити про середній чек, то він тут буде суттєво нижчим за київський чи то пак львівський. Тут такий приємний, затишний вайб, що реально життя неспішно виходить. Через те майже стресу не буде, а зараз це особливо важливо. Мені дуже подобається центр Тернополя. Він хоча і маленький, але от я не вперше в Тернополі, мені він не набридає. А мені запав в душу дуже став.
став дійсно класний, і мені подобається, що на ньому є багато водних видів спорту. І на цьому все. Ми закінчимо наш випуск. Це вже другий сезон «Універ Чек професії». Підписуйтесь на наші сторінки в інстаграмі Педанус, Педанлєра і обов'язково Педан Education, тому що там багато корисної інформації для абітурієнтів і не тільки. А ще пишіть в коментарях все, що ми десь, може, упустили, щось не побачили, або що вам є зарекомендувати про Тернопіль і про педуніверситет. І ще в нас є наш фірмовий мерч «Універчик», і ми зараз розіграємо таку худі. Лєра, з тебе запитання. Окей, воно буде дійсно складним. Якого кольору було весло у тата на початку випуску? Доведеться мотати. Давайте. І серед усіх правильних відповідей в коментарях ми розіграємо цей худі. Рендомно. Чи рандомно? Як правильно? Знаю, треба у Андрія спитати. Точно. Все, Ну ми що, побігли гуляти ставте лайки, вечірнім пишіть Тернополем. коментарі Давай і говорити ще. одночасно. Ти говориш, я говорю. Не перебиваємо одне одного. Все, па-па. Па-па! Мріяти, діяти, починай.